Боснійський гончак – енергійна і смілива собака з міцною статурою, сильним голосом і прекрасними мисливськими якостями. Боснійський жорсткошерстний гончак здатен працювати при будь-яких умовах, незалежно від характеру і місцевості. Пошук вона буде проводити впевнено, а для свого господаря служити з відданістю. Характер цього песика просто чудовий, він доброзичливо ставиться до інших тварин з величезним задоволенням грає з дітьми будь-якого віку.